Всім привіт-привіт! Я вітаю вас на каналі Сімселова. Мене тут дуже-дуже давно вже не було. Останнє відео було про мою сім'ю Not So Berry. Воно, як я побачила по переглядах, вам дійсно сподобалося. Мене це дуже тішить. Трошки додалося нових людей на канал, це також мене дуже сильно радує. Але ж якби в мене було більше часу та й бажання і натхнення знімати відео, то я би з'являлась тут набагато частіше. Також, якщо б мене ще й здоров'я не підводило, оскільки я зараз хворію, мені вже набагато краще, але можливо ви можете чути, що голос ще не такий супер здоровий. Але все ж сьогодні я знайшла час і навіть з'явилося трошечки натхнення нарешті здійснити мою ідею, її в життя перенести. Це створення персонажа вампіра. Ще декілька місяців, мабуть, тому я робила опитування про те, яке би ви відео хотіли бачити на каналі. Там було про Not So Berry, створення персонажа і продовження отого челенджу про вчительку і там, де Пауло Рока. Ну і врешті-решт набрало найбільше голосів відео Not So Berry, я його зняла, я його виставила. І там в коментарях був запит на створення персонажу. Я так зрозуміла, просто персонажу, але я все-таки хочу створити вампіра. І оскільки ми всі знаємо, в Sims 4, якби у вампіра є звичайний людська половинка і інша половинка образ вже вампірський. Тому я думаю, таким чином я задовольню потреби свої, потреби тієї людини, яка писала той коментар. І сьогодні я б дуже хотіла створити якогось такого вампіра, точніше дівчину, жінку-вампірку. Дайте мені згадати, де тут що знаходиться, де тут цей вампір. Ось, додаємо вампіра. Цю видаляємо. Насправді мені дуже важко якось одночасно робити персонажа і говорити, тому що я якось не можу зосередитися. Дуже незвична зовнішність мені випала відразу. Давайте з цим якось будемо працювати, починати. Спершу поміняю вуха, бо це незвичайна форма, можливо, на вампірську я поставлю якусь іншу, але тут нехай це будуть звичайні вуха. Так, тепер давайте очі, мені щось не подобається. Я останнім часом дуже полюбила на рандом обирати. Якось мені так простіше, не знаю. Можуть випасти якісь такі очі, якими я ніколи не користувалася, і було б дуже цікаво з ними попрацювати. Наприклад, ось такі, доволі прикольні, незвичні. І думаю, можна з ними попрацювати. Реально, я дуже люблю тепер на рандом обирати, тому що отак от, коли я буду тикати, воно якось не те. Не завжди мені подобається те, що випадає. Можливо, такий ніс спробувати. Так, губи. Я останнім часом дуже хочу створювати саме таких персонажів незвичайної зовнішності. Коли я їх створюю, я якось так довго на них дивлюся, що мені здається, що знову вийшов такий самий Сім. Знаєте, оцей same face syndrome, що однакове обличчя у всіх. От постійно мені здається, що у всіх у моїх сім'ях однакове обличчя, але напевно це виходить саме через те, що я користуюся одним і тим ж CC-контентом. Щось мені важко дається останнім часом робити сім'ю, натхнення, як я вже казала, жодного. І це дійсно дуже мені заважає. Але все ж я все одно викладаю багато сім'їв, і в основному я це роблю в інстаграмі. Тому якщо вам подобається моя творчість і ви не хочете такі великі довгі перерви, як у мене на ютубі, то, будь ласка, підписуйтеся на інстаграм. Там я викладаю сім'їв на скачування, сповіщаю про те, що я викладаю на Патреоні. Так, які ж їй брови підібрати? Мені здається, що останнім часом я використовую дуже багато одні й ті ж самі брови. Взагалі, останнім часом я думаю, що я повторююсь дуже часто в своїх сімах. Щось в ній не так, щось мені не подобається. Можливо, колір шкіри треба зробити інший і світліший. Можливо, ось такий якийсь, або трошечки темніший. Ось так, думаю, буде чудово. Все ж вона вампірка. Так, підібрати скінтон. Найбільше мені подобається останнім часом ось цей скінтон. Він якийсь такий, я не знаю, як його описати, але щось в ньому таке є. Прикольне.
Побачимо, як він буде личити. Взагалі, я дуже часто заміняю губи і очі в скінтонах, тому що отут мені не подобається, як виглядають очі. Я найбільше ці люблю обирати, але їй щось вони не дуже підходять, як я бачу. Можливо, треба якісь інші пошукати. Взагалі, мені щось її зовнішність не дуже подобається. Треба щось їй змінити. Ну, зараз подивлюсь, що можна з цим зробити. Підберу якісь очі, бо очі прикольні саме ці. Не дуже хочу від них відмовлятися. Просто треба підібрати якусь нормальну маску. Хоча, в принципі, нехай буде так. Нехай буде так. Так, ніс можливо трошки опустити. Ось ці змінити. І ось тут звузити. Не знаю, ну щось з нею не так точно. Ну, але в неї точно виходить незвичайна зовнішність. Це те, що я можу сказати 100%. Давайте, я думаю, ми так і лишимо їй зелені очі на її звичайній формі. Але вони мають бути якимось трошечки з незвичайним відтінком, щоб якби натякати на її темну сторону, що вона вампірка. Не знаю, який це можна підібрати колір. Можливо, щось типу такого, ну ні, це щось занадто. Чи можливо просто звичайні обряти, ну щось я тут не знаходжу підходящих. Я дуже люблю очі від цього автора Ремус Сіріон, якщо я правильно читаю. Тому що всякі інші мені не подобаються, бо вони якось не так реалістично виглядають. А ось ці прямо дуже реалістично, красиво, супер. Так, я хотіла ще додати деталей. Так, нехай в неї будуть такі зуби, я хотіла додати деталей на щоки, ті, які я зазвичай роблю. І скульптор для обличчя, або ось цей, або ось такий. І обов'язково хайлайтер. Дуже полюбила ось цей хайлайтер, він додає реалістичності шкірі. Тепер деталі шкіри. Головне потім не забути відкріпити ось це, щоб коли я буду міняти її темну форму, воно все надзвичайно не перекинулося, бо це коли я робила дуже давно вампірів, але за них не грала, лише робила. То в мене це була проблема. Ну і так само з русалками, феями, ой, не феями, а цими магами. Так, ось це я люблю додавати, щоб так підкреслити лоба. І ще можна мої улюблене ластовиння для більш детальної шкіри. Якось воно от реально робить відразу реалістичнішим персонажа, тому хай буде. Так, далі, що ми можемо додати? Це маску на носа. Можна спробувати подивитися, чи підійде щось. Ну, воно щось не сильно прямо якось змінює, тому я думаю, можемо не додавати. Можемо спробувати додати цих типу мішків під очима, теж для реалістичності. А я думаю, можна контур обличчя зробити ось цим. Хоча останнім часом я ним уже дуже мало користуюся. Можна спробувати використати від цього автора. Так, отак набагато краще стало, я думаю. Мій улюблений хайлайтер на ніс. Далі обов'язково треба волосся додати, такі ось ці волосинки під основну зачіску. Можна, думаю, скористатися цим, або взяти звичні, більш такі альфовські. Ну, в принципі, думаю, на цьому все по деталях шкіри. Я хочу підправити її зовнішність. Мені не подобається, як отут у неї виглядає обличчя. Або вуха якісь менші зробити. Підборіддя якесь трошки. Може видовжене, чи саме по собі обличчя більш видовжене. Чи навпаки менш. Не знаю, щось мені в ній не подобається. Щось мене в ній напрягає. Добре, давайте їй оберемо тіло. Пресет тіла. Ні, мені таке не подобається. Назад, будь ласка. Теж не подобається. Пам'ятаю, як тільки я відкрила для себе, що є пресети для тіла, як CC, я дуже сильно любила і мені подобалося всі-всі. А зараз я на всі дивлюся, вони такі всі дивні.
Якось дуже крутять тіло Сіма. Ну, ось цей наче такий непоганий. Ось такі війки. Останнім часом я не дуже полюбляю обирати дуже гігантські вії. Якісь такі звичайні, мені подобаються більше. Я думаю, що це щось з очима. От якось очі дивно виглядають. Давайте інші спробуємо обрати. Ось такі дуже незвично виглядають, але їх би більше трошки і ближче. Але, здається, кутик занадто опущений. Давайте спробуємо інший ніс підібрати. О, дивіться, відразу змінилося. Але тут, бачите, ось так виглядає. А цей вже не такий. Отак гарно виглядає прямо, а повертаєш і дуже дивний ось цей горб. Пишіть в коментарях, що для вас найважче при створенні персонажу. Можливо, щось ось таке, тільки побільше. Наче непогано, але тіней не вистачає ось тут. Давайте спробуємо додати тіней. Нехай буде поки так. Підберемо їй зачіску для звичайної форми. Мені дуже сподобалися зачіски від цього автора. Але не дуже іноді подобається текстура, що вона надто якось блищить, нереалістично. О, дивіться, здається, їй дуже так личить. Тільки я б, можливо, зробила темнішим. Ось тут у мене в аксесуарах є така річ, яка трошечки змінює колір. Я, можливо, ось так краще зробила темнішим. Чи все-таки так лишити? Ну, доволі мило. Добре, перейдемо тепер до татуювань. Тут я вдягаю тінь на ніс, найслабший відтінок. Також я вдягаю тут хайлайтер. Раніше я робила його на максимум, потім стала робити його вже не таким дуже виразним. І також вдягаю ось такі деталізовані руки. Можливо, можна зробити їй якесь татуювання, але не знаю яке. Яке б їй підійшло. Нехай таке в неї на руці лишиться. Не буде деталізована рука, але буде гарне татуювання. Добре, давайте спробуємо їй обрати якийсь одяг. І, до речі, я буду робити лише один наряд, не всі. Лише повсякденний і в тому, і в світлій, і в темній стороні. Звичайно, я роблю сім'ю саме так. Дуже рідко, коли я роблю всі наряди. Бо це дійсно забирає дуже багато часу. Так, я коли створю персонажів, я боюсь, щоб ніяке світло не зникло, нічого не сталося, тому давайте ми її збережемо. Назвемо якось цікаво. Іцель. Дуже таке незвичне ім'я Іцель. Мені здається, що це щось таке підійде їй. Мелендес. Іцель Мелендес. Нехай буде. Тепер риси характеру. Думаю, можна генійка, одиначка і книжковий черв'як, а мета життя буде пов'язана з вампіром, але яка з них? Можливо, мастер-вампір. Щоб стати мастеркою, типу прочитати всі книжки про вампірів і стати найкращою в цьому. Ой, яка прикольна, дуже цікава ковтинка, мені реально сподобалось. Але який низ під неї підібрати, оце вже завдання. Може прості такі якісь джинси підійдуть. Ось такі ще штанці. Але мені їх текстура не дуже подобається. Хоча ось так, наче і прикольно. Які краще? Мабуть, ось ці краще. Думаю, можна лишитися з цими, можливо, додати їй якийсь поясочок, які в неї будуть нігті, манікюр. Я останнім часом дуже люблю обирати саме ось такий натуральний манікюр, типу френч, але в неї колір шкіри якось не личить. Хіба якось щось таке обрати. Ці дуже не підходять. І, можливо, каблучки якісь. Хоча ні, мені не дуже подобається той манікюр. Давайте якийсь інший. Ось такі нехай будуть однотонні і каблучки. Каблучки, можливо, щось таке. Тільки чорні. Тепер взуття.
Теж не знаю, що сюди підібрати краще. Можливо, ось такі кросівки навіть. Щось таке незвичне. Хай буде, прикольно. І тепер приступимо до макіяжу і до прикрас. Чи потрібен їй якийсь пірсинг? Як ви гадаєте? Можливо, якусь таку зав'язочку додати? Чи темно-коричневого кольору типу під? Поясок мені щось вже не подобається, він якийсь зайвий. Ось такий годинничок, наче непоганий. Так, можна мої улюблені рум'яна, а можна спробувати якісь інші. Мої улюблені. Раніше я на всіх ось це цепляла, але тепер мені вже не так подобається. І ось ці я люблю. Тепер щось на губи, щоб були красиві губи. Якусь помаду обрати гарненьку. Це теж чи та задача. Якийсь такий дуже цікавий варіант. Мені подобається. Щось не вистачає на її обличчі, от якогось пірсингу, не знаю. Хоч якоїсь такої прикраси, яка буде сяяти. О, щось типу такого. Я думаю, чудово. Я думаю, що звичайна форма готова. І буду перетворювати її на темну сторону. Додам якісь її шрами, зміню зуби. Тепер очі міняю на ось ці. У неї вони були зелені, тому я б хотіла лишити їх такими, як є, але з червоним фоном. Думаю, тут можна зробити вії навіть трошки більшими. Типу якимись, щоб вони більш були ефектні. Можливо, якісь шрами додати їй. До речі, ми можемо зробити їй шкіру більш блідою, так? Вона ж все-таки вампірка. Так. Якесь волосся їй треба зробити більш епічне. Ось це дуже гарно. І можливо воно буде в неї тут чорне. Або можливо взяти таку косу, знаєте, і вуха зробити якісь такі ельфійські, типу вона вампірка, але ельфійка, ну, типу щось такого. Макіяж якийсь треба більш такий жорсткий зробити. Не знаю, якийсь такий більш вампірський. І якісь дуже сильно червоні губи. Не знаю, в мене якесь таке уявлення. Добре, нехай щось буде такого типу. Така якась, я не знаю, середньовічна. Незвичайна. Вона якась схожа на ельфійку, а не на вампірку. Можливо, вуха зробити такими якимись менш вираженими. Щось типу такого і якісь розкішні сережки. Може якісь мечі, типу, що вона така вампірка ще з тих часів. Просто хоче підтримувати образ звичайної людини, сучасної. Насправді є вампіркою вже дуже-дуже довгий час. Тоді пірсинг, можливо, теж срібний, темно-срібний такий, і якесь намисто. Не вистачає якихось шрамів. От дуже-дуже не вистачає шрамів. Ось така прекрасна вампірка вийшла, її темний образ. Пишіть в коментарях, як вам її темний образ, як темний образ Іцель. Такий, як середньовічна вампірка. Давайте ще ось тако поглянемо на неї з відкритими її цими кликами. Ось така ось вона вампірка. І її світлий образ. Так, така вона повсякденна, така трошки засмагла, звикла до сучасного світу, така, щоб не виділятися, по-сучасному одягнута, по-модному, по-молодіжному. І в темній формі вона така відповідає тому часу, в який вона народилася, коли всі ходили такі, як в обладунках, такі всі розкішні. Ну, якось так. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк, свою вподобайку, напишіть коментар.
Так, те, що я запитувала вас протягом відео, мені дуже цікаво буде почитати, зрозуміти, що я не одна така або одна. Тому, будь ласка, чекаю від вас активності, підтримки. Всі необхідні посилання на соцмережі, на мій інстаграм, де я найбільш активна, в посиланнях. Ви знайдете ці посилання під відео. В описі, там посилання на донат, якщо бажаєте мене підтримати. Тому дякую вам величезне. Я була рада нарешті повернутися на канал. Сподіваюсь, я буду набагато частіше знаходити час випускати відео, шукати час, зокрема, на монтаж, тому що монтаж, мені дається, найважче вирізати всі ці косяки, які виникали під час запису. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Бувайте!